Ось такий вигляд мала переправа в Кам'янському після ДТП. Фура зачепила дроти і обрушила стовп, який зруйнував частину асфальту. Вода, що збиралася від зливи, пішла не через стоки, а краєм потрощеної дороги. Грунт розмило. Частина мосту обвалилася. Стовп наклонився і вийшла тріщина. В цю тріщину, так як це найнизьке місце, і з тої сторони йде вода, і з цієї сторони з моста. Основна маса води скопилася от тут. І через ці трещини почала стікати на откос. У житлово-комунальному департаменті міськради зазначаються, ділянка дороги другорядна і не позначається на русі. Наразі комунальники відновлюють міст. Роботи планують завершити вже найближчим часом. Зараз є зміження перекрите, робота техніка. По технології відновлюємо обратно откос. Використовуємо глину, використовуємо шлак, використовуємо гранітний бут. В течение нескольких дней все работы будут выполнены, и эта ситуация будет устранена. Виктория Вахрушина, Ярослав Прокофьев, Open News, телеканал «Відкритий».